3 жовтня на території Уманського відділу поліції Головного управління Національної поліції України у Черкаській області відбулось урочисте шикування правоохоронців, які були задіяні до охорони громадського порядку під час паломництва бреславських хасидів до міста Умань у вересні-жовтні цього року. Головне завдання, яке було поставлено перед нами, воно виконане. Виконане, не допущено грубих порушень, не допущено резонансних злочинів. І ті злочини, які були скоєні на території Умані, і ті правопорушення, відповідно, були оперативно локалізовані і розкриті. Ще раз хочу подякувати нашим колегам, поліцейським Ізраїля. Хочу подякувати всьому особовому складу, який прибув сьогодні до нас на допомогу. Завдяки вашим злагодженим діям, ще раз кажу, виконане головне завдання – в охороні публічного порядку. За цей час замітно було знижено рівень вуличної злочинності на території міста Умань. Працівниками поліції оперативно було розкрито тяжкі та особливо тяжкі злочини, які були скоєні на території інших районів. Злагоджені дії дають певний результат. Основне завдання поліції – це боротьба зі злочинністю, охорона публічного порядку. Валерій Лютий висловив слова вдячності тим поліцейським, які відповідально ставляться до виконання своїх службових обов'язків, та вручив нагороди найбільш досвідченим поліцейським, які несли службу на території Уманського куща. Цьогоріч допомагали українським правоохоронцям 20 представників поліції держави Ізраїль. Ми з вами пропрацювали разом тут, в Умані, на протязі 10 днів, робили в цей час все необхідне для того, щоб забезпечити безпеку наших громадян, громадян Ізраїля та громадян різних країн, громадян України. Хочу сказати, що ми надали приклад тому, який рівень повинен бути співпраці між правоохоронними органами різних країн, в нашому випадку правоохоронних органів України та Ізраїля. Ми дуже вам дякуємо, здоров'я вам всім, хай вам щастить. Секретар Уманської міської ради Людмила Кирилюк подякувала поліцейським за несення служби та дотримання правопорядку у місцях перебування паломників на належному рівні. Кращим поліцейським вручено подяки міського голови. Шановні працівники поліції України, держави Ізраїль та працівники рятувальної служби надзвичайних ситуацій України. Дуже приємно за дорученням міського голови подякувати вам за вашу службу, за охорону публічного порядку під час масового перебування паломників-хасидів на святкуванні іудейського нового року Рош Хашана. Це дуже відповідально, але в той же час і почесно для вас. Нам дуже приємно, що ці заходи відбулися без таких надзвичайних ситуацій. Ми дуже вдячні вам за це. Нагадаємо, що цього року охорону публічного порядку, безпеку дорожнього руху та особисту безпеку громадян під час масового перебування в Умані бреславських хасидів у вересні-жовтні забезпечував зведений загін у кількості 550 працівників поліції з 12 областей України. У зведеному загоні несли службу працівники кінологічної та вибухотехнічної служб поліції, спецпризначенці та вперше працівники поліції діалогу. На території паломництва було розташовано 17 постів поліції, 10 контрольно-пропускних пунктів і 2 пункти візової підтримки.